День української мови, День української нації. Упродовж століть наша мова зазнавала утисків. Проте через заборони вона і стала однією з наймилозвучніших та лексично найбагатших. Щороку в Україні відзначають свято розвитку державної мови. 9 листопада вшановують і Нестора Літописця. І не дарма ці події одного дня, адже Нестор – послідовник фундаторів української писемності. Історія нашої Солов'їної та як легко перейти на українську, розкаже Лада Донець. Історія української мови починається з часів Київської Русі, коли злилися діалекти трьох слов'янських племен – полян, деревлян та сіверян. Дніпропетровщина з появою козацьких поселень у 16-17 століттях була пристанищем різних народів. Проте левову частку, а це понад 80%, становили українці, і говорили вони українською. Мовна ситуація змінюється з 18 століття. Українська починає зазнавати утисків з боку польської влади на заході та російської на сході. Далі нищити нашу мову продовжив Радянський Союз. В Дніпрі, і Дніпро тут не є виключення, це стосується всієї індустріальної південної і східної України, в містах говорять здебільшого російською мовою. Тому що місто – це окрема така субкультура тогочасного населення, і вона формувала власні цінності, власну філософію, ну і спосіб життя відповідно. Проживали тут представники багатьох націй, багатьох мов, і от мовою повсякденного спілкування в місті все здебільшого ставала російська мова. 22 роки Оксана Коваленко формувала думки російською. У 2019-му дівчина поїхала до Одеси з україномовним другом. Під час вікенду вирішила спробувати спілкуватись українською. Тоді Оксана збагнула – в Україні не шанують українську. Саме це і спонукало дівчину перейти на спілкування рідною мовою. В одному з тату-салонів, де я собі набивала тату, мені моя майстриня сказала, почувши мою українську, вона мені сказала, ви ж в Одесі, говорите нормально по-русски. І тут в якийсь момент спрацьовує в голові, що щось не так. Проте нести українство в люди було непросто, зізнається дівчина. Змінилось і коло друзів, і самоідентифікація. Я починала з того, що я спілкувалась з касирами в магазинах, з офіціантами і з маршрутчиками, тому що ну, там список слів, які ти використовуєш, він доволі невеликий. Я почала читати літературу українською, тому що це просто як поповнення слів і свого запасу. Курси української мови, україномовне оточення та постійна практика – це три кити для мовної незалежності. Сьогодні у світі 45 мільйонів носіїв української, але чимало самих українців не знають мови. Часто домінують або російська, або суржик. А зараз ми перевіримо у дніпрян, чи гарно знають вони українську. Добрий день, як правильно, вишиванка чи вишиванка? Вишиванка. А насправді це подвійний наголос. Говорити по-українськи чи на українській? По-моєму, по-українськи. А правильно українською? Українською. Доберіть синоніми до слова «гарний». Хороший по-русски. А українською можете щось дібрати? Прекрасний. Прізвище другого президента України – Кучма. Ви знаєте, що означає слово «кучма»? Ні. Це висока кудлата шапка. Доберіть синоніми до слова «говорити». Балакати, деревенити. Українська у трійці слов'янських мов за кількістю мовців, а в сучасному словнику більш ніж 250 тисяч українських слів, зазначають мовознавці. Якщо взяти сучасний стан української мови, то можемо сказати, що є вже певні зрушення. Дивіться, вже прекрасно володіють поляки, які приїжджають до нас. Вже володіють чехи, володіють серби. Рівень української мови серед інших країн зростає. Це буде залежати від нас, наскільки ми можемо нести свою інформацію. Століттями українська мова вважалась другосортною. Проте, якщо колись все сучасне, цікаве та розумне звучало російською, то сьогодні говорити українською – це принада. Лише генії спроможні перейти з однієї мови на іншу за кілька тижнів. Але ж хороша українська починається з поганої. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».